Ранок добрий, в ефірі останній на сьогодні випуск ранкових новин. У студії для вас працює Наталія Гоман. Лишати районні у місті ради чи ні, вирішуватимуть сьогодні на сесії Чернігівської міської ради її депутати. Якщо рішення ухвалять, місцевих виборів у районні ради наступного року не буде. Нагадаємо, як сказав міський голова Владислав Атрошенко, райради треба ліквідувати, щоб зекономити гроші. За словами начальниці фінансового управління міської ради Олени Лисенко, це дозволить зекономити понад 13,5 мільйонів гривень за рахунок скорочення апарату рад. У Чернігові дві районні ради – Деснянська і Новозаводська. У першій – 42 депутати, у другій – 36. Ліквідувати районні ради у Чернігові планували на червневій сесії міськради. Тоді Владислав Атрошенко зняв це питання з розгляду, аби провести обговорення з громадою. Це зробили 10 серпня. Сьогодні на сесії міської ради мають погодити заяву на звільнення заступниці Чернігівського міського голови Ольги Хоніч. Заяву за власним бажанням вона написала 16 серпня, як сказала, через сімейні обставини. Чим займатиметься далі, не знає. Обов'язки Ольги Хоніч перерозподілять між заступниками міського голови, які залишаються, а склад виконкому зменшать до 9 осіб, сказав міський голова Владислав Атрошенко. Сьогодні на стадіоні «Чернігів-Арена» молодіжна команда «Десна» прийматиме львівські «Карпати». Матч розпочнеться о 16 годині. Про це Суспільному сказав прес-аташе футбольного клубу «Десна» Олександр Шевченко. Наразі «Десна» у турнірній таблиці випереджає львівський клуб і займає четверте місце. Матч між основними командами «Десни» і «Карпат» відбудеться завтра на стадіоні імені Гагаріна. У Жадівській школі, що на Семенівщині, завершують облаштування 4 внутрішніх туалетів. На їх ремонт пішло 250 тисяч гривень із держбюджету, каже головна спеціалістка з питань освіти та культури Семенівської райдержадміністрації Олена Шакун. Це єдина школа у районі, в якій цього літа облаштували теплі туалети за державною програмою. Далі в сюжеті Наталії Скляренко. Це Жадівська школа Семенівського району. За 5 днів сюди прийде на навчання 83 учні. 25 років поспіль в цьому навчальному закладі діти ходили в туалет на вулицю. В 1974 році, коли збудували школу, вбиральні у приміщенні були, розповідає директорка школи Любов Сенченко. На початку 90-х сантехніка вийшла з ладу і туалети закрили. Цьогоріч для учнів облаштували 4 внутрішніх туалети на першому та на другому поверхах. Проходьте ось так, на першому поверсі, це для дівчаток. Зробили все, підлога, стіни поставлені, унітази, все, двері. Любов Сенченко каже, з початку липня в школі працюють будівельники з Чернігова. Те ж саме, все облаштовано, все зроблено дуже гарно. Щоб завершити роботи, працівникам залишилось забетонувати місце навколо каналізаційної ями та приєднати її до внутрішніх туалетів. Роботи мають закінчити до 1 вересня. Ми дуже раді цим змінам. Чекали дуже давно, а малечі дуже важко і дуже незручно ходити в туалет на вулицю, це далеко від школи. Це школа в сусідньому селі Іванівка. Тут цьогоріч навчатиметься 72 учнів. Внутрішні туалети для них не облаштували. Директор школи Анатолій Бондар пояснює, чому. Було питання ще у 2012-му, мабуть, році, чи можна взагалі вирішити питання теплих туалетів. Тобто це ще було і раніше. Тоді було більше 100 дітей, не було зовсім, ну, місця зовсім не було. Всі були зайняті, і тому розглядався варіант тільки прибудови. Це треба зробити новий проєкт повністю з нуля на вигрібні ями чи на все приміщення. На той період, на 12-й рік, там більше мільйона, може півтора навіть. Директор показує місце, де, на його думку, можна було б облаштувати теплі туалети. Ось це місце, яке у нас придатне для того, щоб зробити прибудову. Ну, можливо, ось тут ще збоку, але там навряд чи, бо там вікна. В обох школах не було внутрішніх туалетів, але в Іванівській загальноосвітній школі немає навіть приміщення на сьогоднішній день. Тому для облаштування внутрішніх туалетів в Іванівській загальноосвітній школі потрібно, ну, на мою думку, дуже багато коштів. У цьому році надійшло 250 тисяч
субвенції, державної субвенції та 27 тисяч 800 гривень – це співфінансування для облаштування внутрішніх туалетів Жадівської загальноосвітньої школи. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на Суспільному. Цьогоріч на облаштування внутрішніх туалетів шкіл Чернігівської області виділили більше 38 мільйонів гривень. 6 із них вже освоєні, розповів начальник управління освіти облдержадміністрації Микола Конопацький. Гроші пішли на 67 шкіл. У 7 навчальних закладах ремонт завершено, сказав Микола Конопацький. У решті шкіл роботи мають завершити до кінця цього року. На ранок четверга у мене все. Упродовж дня про події Чернігова та області вам розповідатиме Діна Вонг. Ми ж побачимось завтра о 7:30. На все добре.